Що, шановні друзі, ми повертаємося на вечір ММА Про і про бокс. Тепер всійний бокс, титульний поєдинок за звання чемпіона України. Недавно за поясом, все дуже красиво, відомий український рефері третій у ринзі. Ну і Мішико Біселія, представник K2 Promotion. Ми вже бачили Олександра Красюка на нагородженні. Ну, сьогодні реальний менеджер не просто так завітав на MMA Pro Ukraine. От у рамках цього вечора один з головних поєдинків. Це поєдинок Мішико Біселія, представника міста Черкаси, який народився у Грузії, міста Синакі. От у нього сьогодні перший титульний поєдинок. Ну і свій похід у титулах розпочинає зі звання за пояс, за звання чемпіона України. В суперниках у нього Владислав Мельник. Так, Владиславу 19 років, а одного зросту він із Мішико Біселія. Все ж таки Біселія виглядає більш фаворитним, так би мовити, у цьому протистоянні. Я б сказав, що більш габаритним візуально. Так, рекорд дуже класний. Мішико, 17 перемог, 0 поразок. Коли так за загальним підсумком українців у цій ваговій категорії, першим залишається Віктор Постол, другий Іван Риткач, і третій якраз Мішико Біселія. Ну і бачите, намагається Мельник працювати по опоненту. Намагається відповідати ударом на удар, атакою на атаку, не віддавати ініціативу. Ось таке враження, що Мельник сповнене бажання все ж таки працювати першим номером на цьому двобої. Активно працює корпусом зараз Мельник, розриваючи дистанцію. Біселія спокійніше виглядає. Досвідченіше, ти сам казав, так, про 6 років різниці, 12 боїв. Про різницю вікову, а тут, мабуть, вже більше навіть не вікова різниця, а різниця у поєдинках. Тому і є спокійнішим Біселія. Він може навіть віддати ініціативу молодому супернику. Ось бажання у Мельника простежиться. Відповідно, вони не озброєні. Мокін зараз вибачається перед опонентом. Заза прізвисько Біселії. На відході прекрасно працює. Дуже активний Мельник. Зараз змушує промахнутися опонента. Він натомість відповідає своєю двійкою. Чуєте, там навіть вподобання у залі розділилися, намагаються прокричати один одного. Ну а завтра о 21:30 програма про футбол на телеканалі 2+2. І спеціальний гість, президент футбольного клубу «Динамо Київ» Ігор Суркіс у прямому ефірі завтра у профутболі. Перший раунд завершено цього поєдинку. Так, дійсно активний, сподобалась робота не так ніг. До речі, про ноги. Так, а як робота корпусом від Владислава Мельника. Ну тут, до речі, рефері уважно має спостерігати. Декілька разів Мельник дуже небезпечно вилітав, так, із цього нирка. І аби це не призвело до травми опонента. Однак Мельник дійсно дуже жвавий, дуже активний. І ось таке враження, знаєте, є такі бійці куражні. Ось у мене враження, що Мельник саме до такої категорії бійців і належить. Відсоток нокауту у Біселії 71. Непоганий відсоток, зважаючи на вагову категорію. Ну що, був час, коли навіть у цьому році Біселія боксував у ваговій категорії
Був у нього поєдинок в Києві. Вагова категорія 67 кілограмів. Затис суперника якраз у куті. Владислав Мельник, який проводить дуже активно першу хвилину другого раунду. Відійшов до канатів. Навіть спиною куток відчув Біселія. Намагається зупиняти атаки суперника лівим боковим. Закручувати над рукою, над ліктем. Поки що не вмикається повністю Біселія. Розуміє, що сьогодні може бути 10 раундів. Ну, ось у мене враження так, що Біселія вицілює суперника, і тому не надто велика кількість виконаних ударів. Навмання не хоче працювати Біселія. Ось Мельник. Класно зараз лівим боковим відповів Мельник. Так, врівноважено працює Біселія. От є шанс у Владислава Мельника, якщо буде працювати у такому темпі. Може бути дуже важко, якщо справа дійде до там 9-го, 10-го раунду, так? Одинарним Біселія двічі влучає правою рукою. І поки що нікуди не поспішає саме представник Кіту Промоушен. Ну, а Мельник продовжує йти вперед, продовжує тиснути. Ну, дійсно, надзвичайно високий темп Мельник запропонував, так? І виникає запитання. Настільки впевнений у власних силах, у власній функціональній готовності Мельник. Чи все ж таки це бажання? Так, ані на секунду не зупиняється. Де українець, але дуже націлений він саме на голову. Мішико Біселі забув про корпус, про живіт. Більш зібрано поки що боксує Біселі. Хоча от активність Владислава Мельника не може не подобатись. Підняти голову. Не йти вперед, так от головою пірнати Мельника. Сьогоднішній рефері. А от і двійка від Біселі. Відходить назад, але пропускає ось ці короткі джеби. Ось враження складається так, що Мельника дуже заводять ось ці пропущені удари. Одразу він намагається реваншуватись, одразу йде вперед. Встиг там ще й під руку засунути удар по ребрах супернику Біселія в селезінку. Треба боксувати. Якщо вже нормально, боксувати треба подужати. Рубель на бісі не треба, побоксируй. Побоксируй, лево туди, лево через ручку, лево, право через руку, виходить. Побоксируй. Ну і що ти підказка, так, наставника Біселія? Просить він його не заводитися, так розумію. Працювати в зручному темпі. Так, поки що без бійки. Просить бокси від Біселії. Тихіше. І на блок були влучання від Мельника. Під лівий лікоть влучив молодший боксер. Ну і тут відповідь трійка. Від Біселі під таким цікавим кутом. Третій раунд. Нагадаємо, ще раз відведено 10 раундів на це протистояння. Так, те, що ми бачили в ММА, все швидше, так і відбувається. Ну, тут, мабуть, дістає таке враження Біселію. Власне, на відході вже назустріч двічі пробиває джебом Біселія. Таких дуже багато ударів в блок від Мельника. І зникає вже швидкість у третьому раунді. Все це на стопінг Біселії. Ці удари зупиняє Біселія контрударами. Така різкість руку, який Біселія демонструє свою перевагу. Тепер Мельник бере таке враження трошки паузу, дає попрацювати супернику. Щоправда, Біселія не вилучає у цій атаці. Ось погоджуюся з тобою, можливо, Мельник трошки підзупинився. Однак, при цьому, ймовірно, витяжна атака зараз. Але найвідчутніший був перший удар, тому що так
видихаючи вже були останні три удари, але який відчув Біселія. Пропускає Мішико Біселія. Всі це бачать. На підскоку зараз працює Мельник. Бажання Мельника дуже подобається. Неозброєним оком помітно, так, і простежується кожні дії. І ось враження складається, що цей боксер здатен ризикувати, коли це необхідно. А такі боксери завжди подобаються публіці. Так, ну, з тим, що на зараз бокс, нагадаю, що рано вранці у нас може стати на одного чемпіона світу українця більше. Тому що в Сполучених Штатах, в Інглвуді, сьогодні бій за звання чемпіона світу проводить Артем Далакян. Як ви могли бачити на телеканалі 2+2, суперник суперсерйозний Брайан Вілорія. Так, досвідчений, потужний. Войовничий, я би сказав. Так. Так, дійсно, вранці на одного чемпіона світу в Україні може бути більше. Ну, будемо в це вірити, будемо тримати кулаки. Повертаємось до наших справ тут. Так, тут ми після, ну, можливо, 10 раундів дізнаємося чемпіона України серед профі кубового віку категорії 63. Останні секунди раунда. Хто забере кінці? Ось тут варто зупинитись Мельнику. Ну такий лупільно-гострий раунд насправді. Спокійніше все одно. Біселія. Куди не поспішає, от таке враження, що розраховує на ці 10 раундів Мішико. Жодного разу Владислав Мельник не проводив більше, аніж 4 раунди. Навіть 8, 6 чи 8 раундів не було, а тут 10. От, розумієш, через це, з цим може бути пов'язана така невелика активність, дуже велика активність Владислава Мельника в перших двох раундах. Ну і при цьому так, ми теж розуміємо, що у Мельника з 5 перемог 3 дострокові, так, і тому... Двічі у першому раунді, одного разу у другому раунді. Капа – це важливо в боксі. Ну, у нас тим часом четвертий раунд. Ще це раз. Максимально так. Для Мельника. І як бачимо, так, дійсно, Біселія проводив 8 раундів. Так, ну і це так само максимум для Біселії. Новими сьогодні можуть бути випробувані це 9-10 раунд. Ну, звичайно, ми не будемо нічого казати про спаринги, тому що там може бути і 15-20 раундів. Але от у профі, о! Ух, ух, яка атака від Мельника. Навала від Мельника. Якось стримує Біселія, спиною до канатів, але стримує. Знову і тут же розуміємо, що у третьому раунді віддавав ініціативу Владислав Мельник. Ну, безперечно, так, беруть паузу атлети, беруть паузу спортсмени для того, щоб розрахувати цю дистанцію, розкласти сили на цю дистанцію. Навряд чи Мельник заряджався на дострокову перемогу. Так? Ну і зрештою всі професіонали кажуть, якщо ти виходиш шукати нокауту, ти його ніколи не знаєш. Нокаут приходить сам по собі. І ось, можливо, ця пауза, яку взяв Мельник у попередньому раунді, була свідома. Оперкот досвідчена. Прийшов на той оперкот сам Владислав Мельник. Мішико Біселії. Тут же відчуття суперника спрацювало. І знову. Ну, мені здається, що там не починка, але тут от двічі дістає, як мінімум з трьох ударів, та ще й апперкот від Мельника. Ну, четвертий раунд поки що за молодшим представником. Бачите, одразу два прапори і України, і Грузії. Нашого таку Біселії. Місто проживання – це Черкаси. Родився в Грузії вже. Можна сказати так, ресторатор Біселія має величку ресторан у Черкасах, куди так грузинський всіх запрошує. Але продовжує
ну, мріяти, звичайно, про чемпіонські пояси. І так здалеку нагадує такого боксера, екс-представника Кейту Промоушен, Яго Кіладзе. І на даний момент місце проживання Сполучені Штати. Дуже активний Мельник, звичайно, активний він у цьому раунді. Бісилля наприкінці трошки починає забирати так ініціативу, починає влучати. Однак перші дві хвилини від Мельника були неймовірні, дуже високий темп. І удари вилітали наче з автомата. Так, із кутка Бісілі. От у цьому раунді ми почали чути те, що вже дуже голосно просять ще і ще пробивати. Тому що так, закінчення чітке, влучання від Бісілі, чіткі атаки від нього. Так, але чисте обличчя у Владислава Мельника. Ну і наступного раунду. Кожен наступний буде новим випробуванням, ще раз нагадаємо, для Мельника. До цього не було у нього і 5 раундів. Максимально це 4 раунди, які проводив Мельник. Так, для нього це вже глибока вода, так? Ось зараз розпочинається. На таких ще раундів може бути ще 5. Зараз і подивимось підготовку обох боксерів, тому що це далеко не нові раунди для Мішико. Думаю, що в його команді так само розраховували на те, що Мельник до цього не проводить більше 4 раундів. Можливо, через це був менш активний Бісілія. Короткими атаками починає працювати Бісілля, відганяє трошки від себе його Владислав Мельник. Ну і насправді екватор зараз, про це теж не слід забувати, екватор протистояння. Ділилася у нас і зала, як ви чуєте. Щодо своїх вподобань Бісілі або Мельник. Дуже активний продовжує бути корпусом Мельник, але от не така вже кількість атак від нього. Дивіка проходить. І знову влучає. Не реагує ось на цю праву руку, так? Мельник і Бісілі. Не вперше у цьому протистоянні. От і відповідь. Так само двійка від Бісілі. Знову через ліву руку дістає Мельник. Ох, ну тут в блок. Однак перший удар, здається, влучив все ж таки Мельник. Так, якщо от зараз сказати про підрахунки, думаю, що дуже близький поєдинок. Якщо там забігаючи вперед про це казати, ну от за ці 5 раундів наступний 6-й. Хоча, можливо, навіть ті поки що більшість раундів якраз за Мельником. У мене таке враження, що Бісілля наче почув тебе, так? Якось завівся він трошки. Мінімально, як на мене, 2-3 на користь Мельника. Але це не лише початок, але лише 5-й раунд з 10. Зараз Бісілля в корпус влучно. От пішла відповідь. Початок раунду забирає Мельник. Ну, тут двічі в блок. От знову рівний раунд. Вже гематоми з'являється, так, на обличчя представника Черкас.
Миша, левую руку. Не стой после удара, пожалуйста. Так, зупиняється після удару, ви чуєте. Заряджайся правою. Серійно роботи з полтора. Ти можеш так сказати, я говорю? Ні, включи туди ноги. Роботи спиною, не стой. Пробіл і роботи спиною. Ну, що це? Так підказують Біселі, мовляв, після атаки не залишайся на лінії вогня. Так, або руками, або робота ніг, або корпусом. Так, таким заземленим інколи не можна бути. І зараз буде шостий раунд. Мельник, безперечно, дуже подобається. Хлопець обертів не збавляє. Трошки абсолютно з тобою погоджуюся, стає повільнішим. Однак при цьому бажання тримати ритм, бажання тримати темп, воно присутнє. От і шостий раунд. Це нові раунди для Владислава Мельника. Проходив таку дистанцію Олександр, точніше Олександр Мишко Біселія. Що приємно чути те, що і зала, так, одна з київських клубів так само розділилася, за кого вболівати. Є підтримка і у Мельника, і у Біселії. Більш відомий, звичайно, боксер в рамках країни Мішико Біселія. Це 18-й поєдинок для нього. Тарнище пояса. Є час. Дає час рефері. Того, щоб поновити сили, будемо так казати. І лише зараз лунає команда бокс. Уже він пробиває Мельник. Це блок. Заводиться і Біселія. Всі його удари знаходять обличчя Мельника. І перестає влучати. Збився приціл, так, Владислава Мельника. Півтори хвилини до завершення шостого раунду. Наскільки я розумію, не останнього, так, поєдинку сьогоднішньому ввечері MMA Pro. Так, у нас попереду ще двобій за титул чемпіона Європи з професійного MMA. Максим Пашков, представник України, зустрічатиметься з представником Бразилії Густаво Вурліцером. Цікавий бразилець. Ми можемо назвати Густаво. Шоумен. У нас тим часом 50 секунд до завершення раунду. Падає Біселія після поштовху. Так, дзюдо. У нас у ринзі остання хвилина шостого раунду. Без кого ще раз скажу поєдинку. Якщо п'ятий раунд, там важко було комусь віддати. Шостий, як на мене, забирає якраз Біселія. Якщо так буде проходити кожен раунд, то у нас непросте і дуже близьке рішення буде після завершення 10-го раунду, якщо йдуть увесь шлях боксери. От, що приємно дивитися, українець Владислав Мельник, який перше проводить такі раунди, не здувається. Так? Ну а завтра, нагадаю, от, бачите, 13.50 на 2 плюс 2, футбол. Ну, так само ввечері про футбол. Ну, а вранці ще і UFC. Завтра спортивний день на 2 плюс 2, який розпочинається рано вранці. Так приймається ударів Мішико Біселія, але набагато більше працює і в корпус супернику. Подобається насправді, як Мельник зараз дихає, так? Поки що не хапає він повітря.
говориться про те, що розраховує він свої сили, розраховує на всю дистанцію. Чому близький поєдинок от зараз прекрасно видно? От тут на один удар двічі відповідає Бісєлі. За секунду все змінюється, і на один удар Бісєлі двічі відповідає Мельник, але знову таки скажу, Мельник майже без ударів у корпус Бісєлі. Це може з ним зіграти злий жарт, ця націленість на голову. Зараз за Черкас, я про Мишика Бісєлі. Сьомий раунд, ось представник Миргорода. Знову починає з жеба, знову починає намагатись провалювати суперника. Настік право прямо не пройшов. Напружений поєдинок, тут можна нічого не вигадувати, так, якщо так сказати. І дещо неочікуваний, приємний. Так, від Владислава Мельника. Це ніякий не міс-матч. Безперечно, 100%. Мельник нав'язує справжній бокс. Зараз, наче, почув тебе Мельник. Атака і в тулуб, в тому числі, була. Мені здається, все це блок Бісєлі. Ну і насправді, лише на цьому раунд. Дедалі частіше починають бити повз суперники. Уважно Бісєлі спостерігає за пересуванням суперника. І ось вже починає ловити задню руку. Ось правий оверхенд від Мельника. Який кілька разів діставав Бісєлі саме завдяки правому оверхенду. Дебютував у боксі, то насправді Владислав Мельник. Влітку 2017 року. Півроку, так, трошечки більше він у профібоксі. Я так розумію, як школу закінчив, по суті, якщо розібратися. Не слід забувати, все ще тінейджер. Владислав Мельник. Ну і з березня 2013-го Бісєлі у профі. Прекрасна двійка, коротка, спалах від Бісєлі, що він зайшов в обличчя Мельнику. Ось цей би раунд я віддав би, мабуть, Бісєлі. Вийшло, коли працює зараз Бісєлі, безперечно. Так, багато пропускає у цьому раунді Мельник. Ще раз, то крім того, що дійсно тінейджер хлопець, 19 років Мельнику, і для нього ці раунди щось нове у профібоксі. Друзі, мені просто цікаво, змінилася ли у нас ситуація перед початком 8-го раунду? Просто от скажіть мені, громко, точніше, хто підтримує? Мишику Бісєлю! Вбиває публіку Сергій Брейль. Цікаво, увеличилась також ли піймав так цю фішку, що у нас там зал розділений. Ну, ще таке враження. Вболівальників у Влада Мельника побільше. Що-то помінялось сьогодні в Афрідомі. Ну що ж, 8-й раунд 10-раундового чемпіонського поєдинка за пояс чемпіона України. Рефери, так, які ми сьогодні вже бачили в поєдинках ММА. Владельник Мишико Бісєлі! Ну і 8-й раунд. 8-й раунд, ще раз нагадаю, більше 8 раундів, то таки Бісєлі теж в своїй кар'єрі жодного разу не проводив. Для нього це теж такий своєрідний Рубікон. Наступний раунд буде початком чогось нового, дійсно, і для Бісєлі. Але от як на Владислава Мельника, який проводив у своїй кар'єрі лише так по 4 раунди, він прекрасно себе демонструє. От з 4-го по 8-й
трошечки програючи, от деякі раунди, як попередній, ну там відверто програв попередній раунд Мельник. Але були раунди з рівністю, можу сказати, проведені від Владислава, який зараз переслідує Бісєлю. Ну, такими ударами легкими, якими не здивувати Бісєлю, хоча вони і проходять, жодного урона не наносять Бісєлі. Хоча, якщо буде підрахунок, звичайно, епізодом, так. Він... Математично Мельник робить це правильно. Збити суперника, просто звалити з ніг одним ударом. Перша вага не дуже та. Хоча все може бути. Намагається зараз зустрічати Мельник, намагається контратакувати і відповідати. Зараз через парений джеб. З руки. Уха, тут влучає вже. Запускає Бісєлєву, знову ж таки, блок. Дуже активний. Це великий плюс для Мельника. Якщо будуть ці 10 раундів, і підрахунки, це дуже велика активність. Ну, і я б ще один, насправді, момент відзначив. Декілька дуже важких ударів Бісєлєв Мельник пропустив. І з держалкою, так, як то кажуть, у хлопця в 19 років все гаразд. Крім того, що тримати, так слід ще в 19 років знати, як тікати від таких ударів. Щоб тримати більше багато, велику кількість ударів на себе. По боксерському ранньому віці не дуже добре. Зупинився Мельник, демонструє швидкість Бісєлєва, швидкість, перш за все, звичайно, ручну. Більш повільними ударами стають у Владислава Мельника, а от Бісєлєва руками працює так, як у четвертому-п'ятому раунді. Це вже досвід, досвід, звичайно, і фізуха. Наставники обох боксерів перед заключними двома раундами. Дев'ятий раунд. Останні 6 хвилин цього поєдинку. Ми дізнаємося, чемпіона України серед профі. Зараз Мельник іде за суперником. Так, насправді хлопець то про Мельника. Так, 19 років, зараз виграває поєдинок у вистрілі. Перший пояс. Іди з питаннями до промоутерів. Ну, ось, мабуть, з такими думками Мельник на цей двобій виходив, так, насправді. Так, для Бісєлєва цей трофей може бути першим з... Що так само далі можна вже просити і претендувати, спробувати титул, наприклад, чемпіона Європи. Підійматися в рейтингах, заробляти бали. Подобається Мельник, такий по-спортивному нахабний хлопчина. Сміливо йде вперед. Ну і все те, про що ми говорили у... стартових раундах, ось Мельник справляє враження хлопця, який здатен ризикувати, так?
Він свою публіку завжди знає. Вивчає бесілля. І ось тут вивчає. Так, наче опустив голову під цей удар Владислав Мельник. Ну і тут перебиває в останніх раундах бесілля опонента. Якщо початок поєдинку був за Мельником, на ці раунди влучним, набагато влучнішим у бесілля. Мельник намагається відповідати, однак бесілля дійсно останнім часом дедалі акцентованіше пробиває. Так, у нас остання хвилина 9-го раунду. Попереду 10-й, ми дізнаємося чемпіона України у цій ваговій категорії. Вагова категорія 63. Суперника йде вперед одразу, не даючи бесілля час на те, щоб взяти позицію. Останні 15 секунд 9-го раунда. Так, тут удар від бесілля, який приходить. Завершення 9-го раунду дуже активне і завершення за бесілля. Безперечно, погоджуюся з тобою на всі 100%. Ну, у нас завершується раунд, а я вам нагадаю, що о 5-й ранку сьогодні. Вже сьогодні, ну майже вже сьогодні. Поєдинки UFC, UFC Fight Night. Мейн івента Джеремі Стівенс проти Емета. Так, вже хоч не лягає, так? Ну вже куди? Тобі ніде. Так, чекати, 5 ранку, прямий ефір. Ну що, дорогі друзі, дами і господа, ви готові? Последній 10-й! Починає запалювати Сергій Бриль. Запалювати публіку, підігрівати. Думаю, не підігріватись. Ну, Сергій Брий професіонал. В будь-якому стані. Так, може, ну, попереду вміє. Може, вміє. Ну, попереду, насправді, у нас ще буде один поєдинок, але вже не бокс, так, повернемось до ММА. І я так розумію, головний поєдинок ввечері. Власним часом, дійсно. Головний раунд боксерського протистояння. Так, може бути у нас така запальничка. Якщо зможе піти вперед Мельник, можна зрозуміти молодого хлопця. Хоча те, що ти звернув увагу там у 5-му раунді, таке враження, що дихання не змінилося і після 9-го. Дуже важкий удар він пропустив під завісу раунду 9-го, так? Може пропускати, от, хоч і відповідає двійкою, так, але не такою потужною. І починає так, так провалює через такі удари від вуха до вуха. Це може розбивати дихання. Так більш академічно простіше діє бісіля. Це двійками. Але як у підручнику. Так, підняв голову аж від удару. Вдалося пробити апперкот бісіля. Намагається відганяти такими ударами від себе Мельник суперника. І весь час Мельник підтискає опонента. Знову блок від Мельника. Ну ось тут вже помітно, так, морально-вольовий пішло в хід. З останніх сил. Особливо від молодшого, так? Тут набагато правильніше розрахував дистанцію. Бісіля, так, і як треба пробивати, діставати математично розраховує бісіля для того, щоб туди на калькулятор до трьох арбітрів, які підраховують. Мельник намагається дістати суперник, не вдається на це зробити зараз. Так, але
40 секунд у нас залишається цього поєдинку. Рішення суддів буде дуже близьке. Безперечно, безперечно. Ну, якщо правильно рахували і все бачили, ні на що не закривали очі, то буде дуже близьке рішення. Важко сказати, у чий бік. Насправді, я думаю, що Динок буде за представником міста Черкас, який тут промоушен Бісєля. Хоча є 15 секунд ще. Та й були не один раунд, який вигравав і Мельник. Все може бути, але тут вже опущені руки від Мельника. 10-й раунд точно забирає Бісєля. Ось, до речі, ти знаєш, цей раунд може бути визначальним, насправді. Завівся Мельник, не варто цього робити. Ну, задоволені в його куті, і я з тобою погоджуюся. Дійсно, може визначити він переможця за підсумки усього протистояння, тому що давайте вже суддя дочекаємося офіційного оголошення. 96-94. Влад Бабаян, 96-94. Рахім Мінгалієв, 96-94. Єдиноголосно 96. Більш ніж одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку і пояс чемпіона України з професійного боксу у ваговій категорії до 63 кілограмів здобув Мішико!